щастя існує, переконаний персик. Коли з'являється мисочка з їжею, тож він наполегливо їсть, впевнено росте, адже вважає, що справжній кіт повинен бути великим, злегка рудим і неодмінно пухнастим. А ще йому потрібен люблячий дім, у якому він зміг би запалити яскраве сонечко. Рада вовчиця. Ви можете не вірити, головне у це вірить вона. Відважна, навіть трохи відчайдушна, вірна та віддана, як усі вовки. Вміє захистити себе та свою сім'ю. Бо сім'я – найбільша цінність для вовчиці, і вона, у ради віримо, неодмінно буде в комплекті із люблячими і відданими людьми.